Слава Україні, футболмани! З вами футбольний тиждень, і сьогодні у нас на повістці згадки та огляди двох турнірів. Перший ФБР для ЗСУ можна буде умовно поділити ще на два, тобто на суботній та недільний, а традиційний турнір між працівниками державних установ згадаємо окремо та подивимося, хто ж лідирує після першого ігрового дня. Тому переключаємося з поганих новин на спорт, робимо какао та відкушуємо шмат бутерброду, бо ми... Починаємо! Почнемо з ФБР для ЗСУ. В суботу матчі розпочиналися з битви між Вінниця-Газ та Планета Права. Спочатку нічого не передвіщало біди. Команди потроху входили в гру та нащупували слабкі місця один одного. Але зовсім скоро після обміну голами газовики перейняли ініціативу та почали впевнено грати першим номером. В другій половині ситуація тільки покращилася для них, і Вінниця-Газ впевнено з розгромним рахунком 9-1 бере своїх 3 очки. Саша, виграли сьогодні з доволі крупним таким розгромним рахунком. Як вдалося саме таку взяти перемогу крупну і за рахунок чого виграли? За рахунок бажання. Я не знаю, чому так виходить, що коли ми не граємо нашим складом, де граю я і Ігор Ліщина з хлопцями, вони щось не можуть ніяк зібратися. Але сьогодні я на цей турнір спробував заявити команду, яка грає чисто працівники Вінниця-Газ. І ми тренування проводимо по вівторках, ну так, по четвергах, стараємося кожен тиждень тренуватися, і тому такий є результат. Всі бігають, всі мають такий ритм, і треба допомагати. Це для допомоги для ЗСУ. Ми збираємося сьогодні. Є вклад ігровий, є вклад і грошовий, який ми скидали. Хочемо, щоб і хлопцям там чимось ми могли допомогти. Хоч і на футбольному полі, ну і чимось і так. Наступний поєдинок у суботній групі А пройшов між Хнупсона та колективом Юрія Фарм. Тут ситуація повторилася. Досвідчені гравці фармацевтів без великих труднощів переграли своїх молодих протеже та за 40 хвилин ігрового часу набили 9 голів. Юнаки ж відквитали лише 2 реалізації, але зауважимо, що моментів у них було досить багато. М'яч просто не ліз до воріт Юрія Фарм, бо бився як риба об лід об їх захист. 9-1 Юрія Фарм порівнює з Бачках, а з Вінниця-Газом у турнірній таблиці. Ну, по-перше, ми сьогодні всі зібралися, бо прошла гра у нас не вдалася трохи. Цей раз ми всі зібралися, згуртувалися і почали, можна сказати, грати свій футбол. Ну, по поводу команди суперника, я вам так скажу, що вони ще молоді. Я думаю, наберуться опита і буде дуже добра команда. Ваша команда «Аксакали» вінницького футболу. Як вдається такий довгий час збиратися і триматися купи? Ну, по-перше, це ми вже, ви правильно сказали, вже роками граємо. Дружимо вже, навіть, можна сказати, з сім'ями вже. Дуже, напевно, вже десяток років. Тобто у нас все одно є, якась мета, тобто ми друг другу допомагаємо і так і беремо так же саме, іноді якусь молодіж підтягуємо, все нормально. Ну, надіємося, що ми так ще довго-довго будемо грати. Продовжуємо групою Б. Тут матчі були більш цікаві та рівні. Особливо порадувала заруба між Атлетиком та командою Хуторок. Червоно-білі забили 2 голи неймовірної краси ще у першому таймі, але вже в другій половині хуторяни змогли зрівняти рахунок і... А тільки один м'яч, по суті, від Юрія Калимчука приніс Атлетику таку бажану перемогу з мінімальними цифрами на табло. 3-2. Прекрасна сьогодні у вас була гра із командою «Хуторок». Дійсно цікаво було спостерігати. За рахунок чого все ж таки вдалося сьогодні вирвати перемогу і короткий аналіз матчу від вас? Кожен старався, кожен був молодець. Зробили те, що мали, вийшли і перемогли. Які у вас плани взагалі на цей розіграш, на цей турнір і чого хочете досягнути? Тільки перемога. Ми будемо боротися тільки за перемогу і все, поступатися нікому не буде.
І останніми між собою в суботу зіграли господарі турніру ФК Кіпіш та ФК Вінниця. Гра вийшла дійсно динамічною та насиченою. Команди обмінювалися голами та атаками, розгойдуючи ситуацію на зеленому прямокутнику все більше з кожною хвилиною. Рівна гра показувала амбіційність кожного з опонентів, але в команди Кращенка була серйозна втрата в складі, а саме їх основний голкіпер Олексій Голубів не зміг потрапити на гру, і його місце на брамі зайняв польовий. Можливо, саме це зіграло поганий жарт в кінцевій кількості пропущених голів, яка лише на одну реалізацію була більшою за ту, що показали пивомани. 6-5 ФК Вінниця отримує вже других 3 бали до копилки та стає беззаперечним лідером групи Б. Що ж, переходимо до недільних поєдинків. Тут відбулося 6 матчів і розпочинали ігровий день з Кубку Чемпіонів. Одразу ж тут зустрілися 2 ймовірних претенденти на золото СКП та Кусто Агро. Незважаючи на гарячий сюжет протистояння та прекрасну гру аграріїв, все ж майстровитішими вийшли спортклубівці. Вони забили 4 голи та отримали у свої ворота лише 2 у відповідь. Також в групі Кубку Чемпіонів зіграла Фортуна з Атлантом. Тут себе краще показали вінничани, вони обіграли калинівську команду 5-3. У групі Кубку Ліг найцікавішим та найзапеклішим вийшла гра між Дублем, Кусто Агро та Епіцентром. Нагадаємо, що минулого тижня епіки поступилися основі аграріїв і дуже хотіли дати реванш хоча б Дублю. Але Кусто показали, що вони теж мають в загашнику сили та завзяття і змогли забити 4 голи до воріт будівельників. Ті у свою чергу реалізували таку саму кількість та завершили гру нічийним результатом 4-4. Гра ж між Меркурієм та Стелсом завершилася поразкою підопічних Коребута 0-5. Найнижчий по рейтингу лізі Кубку берегів Дубль СКП обіграв Юнайтед 8-5, а молоді пожежники з ВПУ ЛДУ БЖД декласували ФК Тиврів 6-1. А на минулому тижні стартував вже традиційний для Вінниці турнір між працівниками державних структур. Він, як і всі заходи, наразі має на меті збір коштів для наших бійців ЗСУ. Зі зрозумілих причин цього року масштаб заходу не такий великий, як минулих, але все одно турнір зумів зібрати аж 12 колективів під своїм крилом. Їх розділили на 3 групи по 4 команди, які зіграють між собою по системі всі з усіма одне коло, після чого в плей-офф розіграють лідерську трійку. Вже цього тижня були зіграні перші матчі, в яких ГУНП з розгромним рахунком обіграли ССО 11-4, Хнупс отримали 3 очки у протистоянні з УПП 6-3, а от через повітряну тривогу 7-й апеляційний та адвокати свій матч зупинили на 24-й хвилині за рахунку 1-2 на користь адвокатів. Догравання у них відбудеться, скоріш за все, по закінченню групового етапу. А вже завтра розпочнеться наймасовіший за всі роки міський дитячий турнір з футболу під егідою місцевої федерації футболу. У ньому візьмуть участь майже 80 команд різних вікових категорій, а пройдуть змагання з усіма дотриманнями норм військового стану. Дуже важливо зараз продовжувати розвиток дитячого футболу, адже без дітей немає майбутнього.